конкретний, хто якої статі, хто якої віри. А якщо людина в біді, важливо, що тут допомагають. І дозвольте, будь ласка, також подякувати вчителю. От, подякувати за те, що Тарас сьогодні з нами. Дуже дякую. Просимо до слова вас. Ну, а потім Тарас, наш дорогий вірний сьогодні. Я хочу всіх привітати святом на честь святителя Миколая, який є великим угодником Божим, який при своєму житті, та й після свого відшестя з землі, він багато допомагав людям, особливо людям, які знаходились у біді, в горі. Він, зокрема, звільнював полонених. І я думаю, це не випадково. Сьогодні сталося так, що Тараса ми побачили між нами саме сьогодні, цей день Святого Миколая. Звичайно, що наша церква вона займалася цим питанням конкретно. Іменем Миколая Тараса ми займалися на протязі певного часу. І я писав звернення, мав зустрічі з Святішим Патріархом Кирилом і просив його, щоб він зі своєї сторони звертався у відповідні органи, які мають відношення до отримання Тараса в полоні, щоб вони відпустили його, тому що він є наш земляк. І я Тараса не знав, я знав його друзів. Це Сергій Білошицький. Да, Сергій, він командир Тараса, того батальйону Тарас служив і служить. І Сергій просив мене, щоб ми ходатайствували про звільнення Тараса, і ми це зробили з приємністю. Знаєте, церква, вона, коли людина знаходиться в біді, то церква не питає людину, якої вона віри, чи якої вона статі, а церква намагається допомогти людині. Це є священний обов'язок наш, і ми з готовністю робили все, щоб Тарас був на свободі. І в цьому процесі, такому самому активну і особисту участь у нього у нас Святіший Патріарх Кирил. Так що це правда, це нема що тут. Він звертався в різні інстанції. Ви знаєте, на жаль, життя так складено, що люди думають, що церква така, що якщо скаже щось, то всі роблять те, що церква каже. Ну, знаєте, у кожного є своя думка, свої позиції, і багато було прикладно зусиль, щоб всі почули, всі зрозуміли, що треба цю людину звільнити. І ми радіємо за це, що сьогодні це сталося. Ми вітаємо Тараса з новою сторінкою твого життя. Вона буде красивою. От. Ну, пройдеш ти певний час, там трошки піднікуєшся, тому що находився в таких умов, коли за здоров'ям ніхто не слідкує, нема можливості за ним слідкувати. І знову ти повернешся до повноцінного життя і буде Бог з тобою. І всіх я вітаю з цією доброю подією.